Порівняємо ціни на вина і мешкання в Мінську на Білорусі і в Гданську. Бо самі віці ж ціни в Гданську нічим ще не ружні з цінами в Варшаві. І так, вина і мешкання на місяць в Мінську коштує від 260 доларів і вище. Можна знайти за 300, 400 або мати хайсу, не? Ну а ціни на вина і мешкання в Гданську коштує від 3000 злотих, і то є 600 доларів. Самі віці ружниця поміж краями і панцтвами.